Сфотографуватися в костюмі астронавта, побачити планетохід і майбутнє поселення на Марсі – все це можна в оновленій інсталяції у планетарії Дніпра. Це єдина марсова зона в Україні, яка була відкрита на початку серпня цього року, ну а зараз відбулося її оновлення. Наше оновлення пов'язане із прагненням людства дослідити та освоїти космічний простір. Але при цьому не варто забувати і про нашу планету Земля. Понад 150 дітей зібралося, аби дізнатися, яке воно – життя у космосі. Малеча ділиться, вражені від побаченого. Мені сподобалась зорна зала, там дуже цікаво про планети, про зорі. Найбільше запам'ятала, що один експонат показує, як обертається Земля навколо Сонця та як Земля обертається навколо своєї осі. Емоціями ділиться і Настя. Розповідає, дізналася багато цікавого. Що треба берегти планету Земля, що треба сортувати мусор та не викидувати, куди попало. Пані Надія – викладачка у школі. Сюди привела весь свій клас. Каже, такі екскурсії вкрай важливі для малечі та заохочують їх вивчати науки. Наразі в сучасному світі діти мають дуже багато можливостей, але побачити, помацати і подивитися, як це працює за рахунок цих технологій – це дуже позитивно для розвитку дітей. У планетарії також встановили інтерактивну руханку. Але це не тільки гра, вона ще й інформативна. То під час того, як вони в неї грають, знову ж таки, вона керується за рахунок пересування руками та ногами. Вони тут пригають, присідають, махають руками. І у той час, коли вони пригають, присідають і махають руками, вони дізнаються трішки про планети нашої системи. Показали і два фільми. Космічний гід каже, наступного року вони поїдуть на фестиваль повнокупольного кіно. Перший фільм «Космічні вихідні. Новий дім» можна буде разом з його героями здійснити захопливу мандрівку сонячної системи. А другий повнокупольний фільм – це фільм «За небокраєм. Велике космічне прибирання». Це повнокупольна екранізація графічної новели Яна та Йоахима Чечерські. І вона присвячена проблемам сміття у космосі. Марсова зона працюватиме півроку, потім програму оновлять, каже гід. Завітати на пригоди до планетарію можна щодня з 10 до 20. Каріна Зейналова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».